Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом з юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам консультації щодо різних юридичних проблем. Зокрема, наша тема сьогодні – це онлайн-кредитування. Маємо запитання, давайте ми його послухаємо. Невідомі особи взяли на мене онлайн-кредит. І тепер мені щодня телефонують з погрозами, щоб я повернув кошти. Сума боргу вже перевищує 20 тисяч гривень. Але зараз я не маю роботи і платити за чужі борги я не хочу, та й не маю чим. Нещодавно вони вже почали телефонувати з погрозами моїм родичам та друзям. Скажіть, як мені бути? Іван, місто Конотоп. У нашій студії сьогодні юристка системи безоплатної правової допомоги Ганна Сєрих. Вітаю вас, пані Ганна. Доброго дня. Тож поясніть нашим глядачам, який повинен бути алгоритм дій, якщо шахраї взяли на ваше ім'я онлайн-кредит. Після того, як ви дізналися, що на ваше ім'я було взято мікрофінансовий кредит або мікрокредит в якійсь фінансовій установі, то в даному випадку необхідно звернутися до даної компанії для того, щоб вони надали обґрунтований розрахунок заборгованості, для того, щоб повідомити їм, що цей кредит ви не брали, ніяких правочинів зі свого боку до їхньої компанії ви не вчиняли, і відповідно до цього написати заяву, що ви просите, щоб вони анулювали цей кредит або списали, для того, щоб припинити будь-які правовідносини. Після того необхідно так само звернутися до Національного банку України, адже він у нас є регулятором, повідомити їх про те, що мікрофінансова компанія вимагає з вас кредитні кошти, яких ви не брали. І можна так само звернутися до Національної комісії з фондового ринку і цінних паперів. Так само можна написати заяву до поліції, це зробити обов'язково, повідомити про факт шахрайства з боку якоїсь невідомої для вас особи. Після того, як вам нададуть витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, його так само необхідно направити до мікрофінансової організації, повідомити, що вже відкрите кримінальне провадження, йде розслідування, і щоб вони не нараховували штрафи і пеню хоча б на той час, поки йде кримінальне провадження, якщо вони вже не згодні з вами розірвати в добровільному порядку ці правовідносини. Після того, як вже буде йти досудове розслідування, якщо не буде виявленого ніякого факту або що, то в такому випадку доведеться в судовому порядку звертатися для того, щоб розірвати в цивільному порядку правовідносини з даною фінансовою установою. А тим людям, які не мають юридичної освіти, відповідно, не можуть самостійно звернутися до суду і не мають коштів на оплату послуг адвоката, що їм можна робити? В даному випадку, знову ж таки, існує наш центр безоплатної правової допомоги, до якого будь-яка особа може звернутися за захистом своїх прав. У нас існує як первинна, так і вторинна правова допомога. До речі, 10 грудня у нас ювілей 10 років з моменту заснування безоплатної правової допомоги. Тому кожен громадян може звернутися в телефонному режимі за нашим номером, єдиним контакт-центру 0800 213 103, або безпосередньо звернутися до наших центрів. Їх у нас в Україні, центрів і бюро правової допомоги, вже нараховується більше, ніж 500. Тому контакти можна дізнатися або в інтернеті на нашому сайті, або знову ж таки звернувшись на наш контакт-центр «Гарячу лінію», де вам повідомлять, куди ви можете звернутися за своїм місцем проживання і отримати первинну безоплатну правову допомогу, а за необхідності – вторинну. А чи мають право на адвоката особи, у яких або немає офіційного доходу, або він дуже низький? В даному випадку, знову ж таки, що стосується послуг адвоката, це вже вторинна правова допомога. Тому у нас є закон України про безоплатну правову допомогу, який регулює надання безоплатної правової допомоги, в тому числі і вторинною. І в статті 14 у нас перераховані суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу. Їх у нас там багато, до них відносяться як учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи, особи з інвалідністю, діти. І так само мають право всі особи, яких дохід не перевищує 2 прожиткових мінімуми, чи то для працездатних осіб, або для осіб, які втратили працездатність, якщо це особи з інвалідністю або пенсіонери. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Його ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.